всі глядачі каналу ТТБ, ви дивитесь програму «На часі». І тема нашої розмови сьогодні – легалізація заробітної плати. Виведення оплати праці з тіні – одне з ключових завдань порятунку української економіки. Санкціями чи стимулами держава впливає на недобросовісних роботодавців, дізнаєтесь у нашій програмі. Поруч зі мною Олександра Островська, перший заступник директора обласного центру зайнятості. Доброго дня. Та Ігор Хаварівський, заступник начальника територіальної державної інспекції з питань праці у Тернопільській області. Вітаю вас, пане. Доброго дня. Тож, давайте спробуємо спершу з'ясувати, можливо, є якісь дані, офіційні, неофіційні, звісно, неофіційні, так, який ж рівень нелегальної заробітної плати може бути, взагалі, і по Україні, тому що експерти зарубіжні кажуть, що це майже 80%, я думаю, що це занадто, і взагалі в Тернопільській області, тобто, чи є якісь такі цифри хоча б приблизні? Ну, напевно, що я хочу сказати, що офіційно таких даних нема. Ну, наскільки я чув, буквально десь недавно члени уряду виступали, то десь порядка 40-50% називались такі цифри, що зайнято в тіньовій зайнятості громадян фактично. Ну, наскільки вони достовірні, то можемо тільки здогадуватися, звичайно. Звіт, але це... Так, звіт, на жаль, як то кажуть, такі роботодавці не дають про нелегально працевлаштованих громадян. І тому що тут тільки розрахунковими методами можна такі дані встановити. У будь-якому випадку це багато. Ну, тобто 40% майже половина. Так, я думаю, що, напевно, жодного з наших глядачів нема знайомого чи родича, який би не працював нелегально, скажімо так. Це така проблема, я вважаю, серйозна в нас. В нас є, знаю, три види нелегального працевлаштування. Так? Можна охарактеризувати ці три види? Звичайно, так. Я хочу перш за все сказати, що інспекція праці зараз констатує те, що, на жаль, ситуація, яка склалась в нас і в країні, сприяє тому, що такі нечесні роботодавці жорстоко наступають на права найманих працівників. Перш за все, це пов'язано з тим, що наглядові органи, в тому числі інспекція праці, зараз фактично не здійснює своїх повноважень в сфері нагляду за дотриманням законодавства про працю. Оскільки, якщо ви знаєте, діє мораторій на проведення таких перевірок з серпня минулого року, це діє мораторій. Значить, зараз... Скажіть, хто може перевіряти? Ну, зараз перевірка може бути, крім податкової і державної фінансової інспекції, перевірка може здійснюватися в трьох випадках. Перше, це коли суб'єкт господарювання сам заявить, що він хоче, щоб в нього перевели перевірку. Друге, це коли є погодження Кабінету міністрів на проведення такої перевірки. І третє, в порядку Кримінального процесуального кодексу, коли за постановою слідчих органів. Що стосується тих, що ви говорили, найпоширеніших проявів тіньової зайнятості, то інспекція з тих перевірок, що ми зараз проводимо, фіксує таких три найпоширеніших. Перше, це робота без оформлення трудових відносин. Тобто, взагалі. Тобто, коли трудовий договір зовсім не оформляється. Друге, це комбіновані форми оплати праці, які передбачають приховування реальної величини отриманої заробітної плати. Це коли роботодавець, наприклад, з метою, скажімо так, зменшення податкових навантажень, оформляє працівника на мінімальну заробітну плату, другу частину плати в так званому конверті. Ага, ну, може бути багато таких випадків, тому що і начебто і легально наполовину, а наполовину нелегально. Ну, до Нового року там були особливості податкових оцих в податках, значить, то взагалі оформляли на 0,25 чи 0,05 ставок, зараз вже то менш невигідно стало і працюють фактично на мінімальну заробітну плату. Ну, і третій вид комбінованої, третій вид нелегальної зайнятості, я перепрошую, це коли безпідставно укладають цивільно трудові договори, які фактично за своєю суттю і формою є трудовими договорами. Оце таких три найпоширеніших проявів нелегальної зайнятості. Тобто замість трудового договору цивільно-правова угода? Так, підміняють. Ну, фактично так. Зрозуміло. Пані Олександро, хочу вас запитати. От, здається, потім ми поговоримо про санкції і штрафи для роботодавців, так, за такі нелегальні дії, так, за нелегалів на своїй роботі. А щодо самого працівника, яка небезпека, якщо все-таки його працевлаштували нелегально, яка небезпека для нього? І тому, щоб всі знали, що от такі дії, в принципі, не до добра ведуть в майбутньому. Ну, звичайно, людина, яка працює неоформлено, вона має
дуже багато соціальних ризиків. Тобто вона не має гарантії, що вона отримає ту заробітну плату, яку обіцяв роботодавець, коли брав її на роботу. Вона не має права на оплачену відпустку. Вона її не оплачується лікарняні листки, коли людина хворіє. Крім того, людина втрачає страховий стаж. Страховий стаж, він в подальшому впливає, наприклад, коли немає людини, так стається, що немає місця праці, і вона буде мати мінімальні там соціальні виплати, ну а в подальшому ця людина заробляє собі мінімальну пенсію. Це такі величезні соціальні ризики для людей, вона нічим не захищена. На вашу думку, чому люди погоджуються на такі нелегальне працевлаштування? Менталітет такий, розумієте? От, наприклад, я спілкуючись з роботодавцем, досить часто буває таке, що не так ініціатор таким відносин є роботодавець, як громадянин. Тобто він сам хоче, щоб з метою, щоб більше отримати заробітної плати, щоб його, скажімо так, не оформляли і не сплачували з неї жодних податків. І хочу також нашим глядачам сказати, що досить часто, і це фіксує фактично інспекція праці, і показують і ті скарги громадян, які до нас пишуть, що ця нелегальна зайнятості не завжди гарантує власне отримання заробітної плати, розумієте? Тому що дуже часто роботодавець, користуючись, що ці законодавчо не скріплені відносини трудові, просто не виплачує працівникам заробітну плату. І потім немає кому поскаржитись. То треба в судовому порядку доказувати. Це велика проблема сьогоднішньої української економіки, тому що, якщо враховуючи нелегальні заробітні плати, потім уряд недоотримує податки, так, дуже страждає пенсійний фонд. У нас зараз вже дуже кажуть, що майже банкрутство, так, у пенсійному фонді. Тобто це величезна проблема для нинішньої економіки. Що робить держава, що робить уряд? Я знаю, в першу чергу, це нещодавно відбулося спрощення реєстрації трудових договорів. Так, це питання до вас. Відповідно чинно законодавство, в службі зайнятості реєстрували трудові договори. Раніше так, які укладав підприємець, фізична особа, займаним працівником. Реєстрація трудового договору була в центрі зайнятості до 1 січня 2015 року. Оскільки з 1 січня цього року вступив в чинність закон України про реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізацію фонду оплати праці, і цим законом вилучено з Кодексу законів про працю України статтю 24 примітка 1. Це якраз ця стаття, яка дозволяла реєструвати ці трудові договори в центрах зайнятості. Ну, разом з тим, з 1 січня тепер підприємці повинні ці трудові договори повідомляти про прийом працівників в фіскальну службу. Разом з тим, хочу також сказати, що підприємства, установи, організації, тобто всі юридичні особи, які здійснюють прийом працівників, вони не мають права прийняти без належного оформлення на роботу цих працівників і без повідомлення фіскальної служби. Якщо люди працюють на сьогодні по трудових договорах, які були укладені до 1 січня цього року, 2015 року, при потребі, коли людина звільняється, значить роботодавець і найманий працівник звертається в службу зайнятості, і як вони раніше знімалися в тому порядку, так вони далі знімаються за реєстрації, вносять відповідні записи в трудові книжки людини, тому що це потім рахується людині до пенсії як страховий стаж. Це якщо до 1 січня, а якщо після 1-го, то ви вже не маєте ніякого? Не укладали вже трудових договорів після 1 січня, тому що немає ніякої юридичної підстави. Якщо не укладали, значить і розривати також без вас. Ми не можемо, бо вони в нас не зареєстровані. Це все зроблено для того, щоб спростити процес реєстрації. Тому що, я так розумію, раніше до вас приходили і працівник, і роботодавець, узгоджували кожен пункт, так чи як це відбувалося? Наскільки це спростили? В двох випадках. По-перше, спрощується, тому що зараз повідомляється Державну фіскальну службу. Поки що порядку нема, значить, звичайним повідомленням треба повідомити, що, наприклад, такий-то, такий-то прийнят з такої-то числа за такою-то професією. Але, з другої сторони, це спрощує і, скажімо так, наглядовим органам роботу. Тому що колись законодавець давав тижневий термін для укладення оцього договору. І от інспектор приходив в праці і каже, у вас ж тут нелегальні працівники.
А роботодавець каже, та ви що, от зараз якраз їдемо в центр, ви якраз попали в таку слушну нагоду, що ми їдемо в центр зайнятості реєструвати ці трудові договори. Тобто зараз треба наперед, перед тим, як приступити до роботи працівника, повідомити про це податкову інспекцію. Тобто з такого боку трошки і полегшує процес реєстрації і допомагає контролювати. Так, щодо контролю, також перейдемо до заборону перевірок. Скажіть, ну, з одного боку, здається, що уряд хоче легалізувати заробітну плату, вивести з тіні, можливо, спрощеннями, частковими стимулами, але з іншого боку, вводить мораторій на перевірки. Тобто, в принципі, ну, трошки гальмується цей процес, як на мене. Раніше лише ваша інспекція могла виявляти нелегалів? Чи також взагалі хто зараз може виявити, в якому порядку нелегальних працівників? Хто може прийти? Фактично може виявити як наша інспекція, так і, розумію, податкова інспекція. Але описати, ото, щоб порушення права трудових прав працівників і вжити заходів щодо, скажімо так, покарання таких роботодавців, може тільки наша інспекція. Але враховуючи, що ви не можете перевіряти без згоди Кабміну. Не можемо, розумієте. Тут я вважаю саме така велика іронія, тому що наша інспекція є така одна з самих соціально направлених. Розумієте, ми не даємо ніяких там ліцензій і так далі. Ми всі перевірки, які ми робимо, знаєте, лист покликав дорогу. Тобто нам людина написала, що не виплачують зарплату, чи я працюю нелегалів. І інспектор зібрався і пішов на перевірку. І хочу сказати, що, наприклад, в цьому році ми всього-навсього зробили 3 перевірки з питань нелегальної зайнятості, якими виявили 9 працівників, які працювали без належного оформлення трудових відносин. А в минулому році, якщо порівняти? А в минулому? Ну, я вам так іменно по нелегалах не скажу. Ну, загалом інспекція робила 80 перевірок в місяць. Тобто є суттєві за 3 місяці. Ну, зараз робимо 2 ну, можливо, 3 перевірки в місяць. Тобто це за згодою або слідчих органів, так? Ні, або це всі перевірки були зроблені відповідно до постанови слідчих органів. Тобто жодного згоди на проведення перевірки Кабінет міністрів фактично не дав. Але ви надсилаєте їм такі запити, всі, так? Всі звернення, які до нас приходять, як то фізичні чи юридичні особи, ми надсилаємо через свій центральний орган виконавчої влади Держпраці України в Кабінет міністрів на погодження. Ну, але нинішні перевірки, які є, так, за згодою слідчих органів, скажімо, тобто ви маєте попередити про свій прихід? Тобто ні, вже за такі перевірки не попереджаються. Ага. Хоча є теж нюанси. Є нюанси. Собі просто думаю, якщо ви перевіряєте, і це планова перевірка, ви попередили за кілька днів до того, то виявити нелегала, ну, тобто... Нереально. Ну, і тут теж є, бувають нюанси. Так, як ви сказали, що за планову, за 10 днів, ну, то вже хіба, що якийсь неуважний роботодавець залишив в себе, скажімо так, нелегальних працівників. А якщо ми йдемо позапланову перевірку, значить ми перевіряємо тільки ті питання, які стали підставою цієї перевірки. Якщо, наприклад, підставою стало невиплата заробітної плати, і тут інспектор бачить, що на цьому ну, товаристві там, чи в роботодавця, скажімо так, є нелегальні працівники, він просто фізично не може на них реагувати під час цієї перевірки. Розумієте? Він така... може бачить, може знає, підозрює. Так, але він має перевірити, чи виплачують зарплату. Все, він до оформлення трудових відносин, в нього направлені на перевірку, нічого не пишеться такого. Ну, то по великому рахунку, в принципі, перевірка як така майже не здійснюється зараз. Ні, здійснюється, ну, тобто... що не здійснюється? Ну, але я кажу, в таких зменшених, як то каже, об'ємах. І... В міні-об'ємах. В міні-об'ємах, і, скажу, не завжди захищаючи права найманих працівників. Я так розумію, що це уряд зробив для того, аби викликати якусь свідомість в роботодавців. Ми вас не перевіряємо, ми вас якось стимулюємо, щоб ви самі покажіть цих нелегалів, так? Напевно, що так. З цієї сторони. Але з іншого боку посилили штрафні санкції. Тобто, якщо все-таки такого нелегала виявили або якісь порушення, то санкції тепер збільшені. Розкажіть про... Ну, суттєво збільшили відповідальність. Ну, раніше була переважно кримінальна і адміністративна відповідальність за порушення законодавства про працю. Зараз додали фінансові санкції. І ці фінансові санкції досить в суттєвих розмірах. Хочу також сказати, що якщо раніше інспектор, скажімо так, виявляв одну порушення законодавства про працю, чи 21, чи 31, значить, один був адмінштраф і так далі. Зараз фактично за кожне порушення
передбачена оця фінансова санкція. Фінансові санкції з 1 січня цього року ставляють за кожне порушення від мінімальної заробітної плати, це 1218 гривень, до 30 мінімальних заробітної плат, це зараз 36 540 гривень. Ну, власне, за найбільший штраф передбачений за роботу без належного оформлення трудових відносин, тобто за нелегальних працівників. Тобто, ще раз повторюся, за кожного нелегального працівника по 36 тисяч, плюс там ще збільшений, скажімо так, адмінштраф і так далі. За оцей період, ви кажете, скільки провели перевірок, заплатив хтось такий штраф? Ще, бачите, оці штрафи введені з 1 січня, і фактично, ота як повідомлення в податкову, ще нема порядку, як ми повинні застосовувати. От чекаємо, як буде порядок, будемо застосовувати. А хто має визначати, чи це одна мінімальна заробітна плата? Ні, там чітко, якщо нелегальний працівник, значить 30 мінімальних зарплат. Там нема від до. Тобто таке порушення, наприклад, там одна мінімальна заробітна плата, таке порушення. Тобто в залежності від класифікації порушень. Це від державного службовця, який буде робити ці перевірки, не буде залежати, чи від такого до такої там межі. Це чітко встановлено. Таке порушення, такий штраф. Впливу людського фактора такого якби не повинно бути. Ми так дуже залякали роботодавців. Це вже штрафами. Справа в тому, що дійсно і люди, які йдуть на роботу, і роботодавці, вони повинні бути обізнані, вони повинні знати всі свої права і обов'язки. Ну, оскільки людина йде на роботу, вона хоче отримати належну заробітну плату, і коли ми дивимося по тих вакансіях, які отримують від роботодавців, то тільки 5% приблизно вакансій, там заробітна плата вища від середнього обласного розміру, який є по області. А так вона десь, ну, більше мінімального розміру, там десь відсотків, 70% йде приблизно десь так. От. А так, то є мінімальна зарплата, теж десь так 12-15%. І все на все, 5% – це заробітна плата більше. Ну, у нас в області розмір середньої зарплати, він завжди є найнижчим в Україні. Там зараз десь 2400, десь отак. Це така середня заробітна плата. Так, це така середня заробітна плата, яка визначається Державним комітетом статистики. Вона там по певних параметрах беруться по різних областях, і там визначається середня заробітна плата. Якщо дивитись, наприклад, що робить служба зайнятості в тому плані, ми проводимо дуже таку широку інформаційну роботу як з тими людьми, що шукають роботу, також і з роботодавцями. Ми організовуємо різні зустрічі, семінари, залучаємо до цього засоби масової інформації. Ми проводимо семінари, де запрошуємо і роботодавців, представників органів влади, місцевого самоврядування. Ми також проводимо такі семінари виїзні на територіях сільських рад, тобто де збираються і представники місцевого самоврядування, і ті роботодавці, які там ведуть свою певну діяльність. Ну, крім того, є також незначні, але все ж таки стимули для роботодавців, які офіційно приймають на роботу людей. Наприклад, коли створюють нові робочі місця і працевлаштовують за направленням служби зайнятості безробітних, то протягом року відшкодовується роботодавцю кошти, які він потратив на єдиний соціальний внесок на таку людину. Якщо це невеличке підприємство, там декілька людей він там прийняв безробітних, і приблизно то всі податки йому потім відшкодовується єдиний соціальний внесок. Це також є в, ну, все-таки, можливо, не настільки значна, але це також це є підтримка. Ну, плюс того, що працює офіційно і людина застрахована, і застрахований роботодавець, тому ми говоримо про ризики для людини. Але роботодавець також застрахований від недобросовісного працівника. Ну, ж різні випадки бувають. Тобто медалі, кажемо, мають дві бачите, сторони. Ми говоримо про те, що є відповідальність, штрафи, так і частково, і кримінальна відповідальність до роботодавця. А до працівника відповідальності немає. Ну, тобто це тільки свідомість, може тільки бути. Свідомість і розуміння того, що людина багато чого втрачає. Але враховуючи середній рівень заробітної плати і враховуючи, що часто він нижчий, ніж середній, так, це мінімально. Тобто люди собі думають, можливо, ліпше так. Ну, тобто, я думаю, що проблема легалізації заробітних плат більше зараз лежить навіть в площині економіки, так, рівня життя населення, рівня мінімальної заробітної плати. Чергу. Тобто, а навіть може і... Ну, і я вважаю, що, так як ви правильно підмітили, треба, щоб свідомість людей була, розумієте? Щоб суспільство повернулося, от так як зараз повернулося до армії, повернулося до тих... Бо така є проблема, розумієте? Від того страждають, перш за все, наймані працівники, страждає пенсійний фонд, ну і всі страждають. Бо буде, як вам сказати, багата держава, буде багатий працівник. І навпаки, багатий працівник, багата держава. Тут ну, зараз не працівники легалізовують своїх
верніше, роботодавці легалізовують своїх працівників, скажімо, з цими новими нововведеннями, от чи можна? Ну, ми так, інспекція праці фактично не відслідковує, бо ми не проводимо таких моніторів, але я свого по своїх відчуттях хочу сказати, що дуже багато, починаючи з нового року, почитавши роботодавці і, в принципі, працівники про ці нововведення, які відбулись в нашій державі щодо оформлення трудових відносин, значить, дуже багато почали масово з нового року дзвонити, приходити в інспекції, цікавитися і так далі. І тобто є такий певний острах, так? І цих можливо острах, і я вважаю, що все-таки, напевно, що оформляють більше трудових договорів ті, хто мали би оформити їх. Бачите, ми зараз говоримо, що є штрафи, так? Але є певні стимули. Один з таких стимулів – це є зменшення єдиного соціального внеску. Тобто дуже багато наш уряд вносив зміни до цього закону, тому що спершу не діяла система, так? Тепер знову невідомо, чи буде діяти. Для глядачів хочу сказати, що полягає в тому, що єдиний соціальний внесок буде зменшений, так, з 36%, як в нас зараз в середньому, до 16%, чи навіть з 40%. Тому що на деяких підприємствах це 40%, до 16%. Це велике зменшення, але щоб зменшити його, потрібно триматись певних вимог. Їх є 4, так? Ну, тобто я не маю можливості і компетентності сказати про всі 4, але я знаю ті, які я зрозуміла, то що має бути збільшений фонд заробітної плати на 30% в цьому році, так, ніж в минулому, щоб отримати це зменшення. І також середня заробітна плата має бути більша, ніж на підприємстві, більша, ніж 3 мінімальних заробітні плати. Тобто це 3700 гривень. Враховуючи, що в нас в області це 2400 середня заробітна плата, а потрібно, аби застосувати цей коефіцієнт, так, це зниження, 3700, тобто, ну, чи в нашій області, на вашу думку, буде ефективним таке нововведення, така зміна? І взагалі, санкціями чи стимулами потрібно зараз роботодавців стимулювати, легалізовувати своїх працівників? Ну, я вважаю, що треба державі всім, як то каже, стимулювати і санкціями, і стимулами, і, як то каже, підняття свідомості громадян, як то каже, і тоді легалізується заробітна плата, і працівники не будуть вірніше працювати, і буде їхній захист такий, як передбачений Конституцією України. Ну, зменшення податкового навантаження, я думаю, що це такий ефективний стимул. Це ефективний стимул, так. Тільки там така висока піднята планка, і в нашій області, мабуть, таким дуже мало роботодавців, можливо, може скористатися. Ну, крім того, що от є такий компенсація єдиного соціального внеску. Зараз є в нас така категорія людей – це вимушені переселенці, які є практично в кожній області. І вже вступив в чинність закон буквально на минулому тижні, де роботодавцям за працевлаштування цих вимушено переселених осіб буде відшкодовуватись кошти на оплату праці. Тобто це вже не... На оплату праці. Але це є вже закон, але зараз на виготовленні, вже на виході будуть. Там місяць дали для проведення нормативних актів, що відповідність того закону. І там буде відповідний порядок, як це буде робитися. Тобто це також стимул для роботодавця, щоб взяти на роботу таку людину. Так, ну, і крім того, ми знаємо, що у нас тут вже повертається, вже є випадки, що звертається служба зайнятості за сприянням працевлаштуванні люди, які працювали, були мобілізовані, повернулися, ті, які були в зоні АТО. Тобто ми також такі написали пропозиції, щоб теж стимулювати роботодавців швидше працевлаштовувати теж таку категорію людей, яка також буде потребувати допомоги працевлаштування, тому що хтось з них вже, певний період часу, хто там півроку, хто може більше, вже втратили, можливо, і навики свої. Хтось, можливо, потребуватиме іншої роботи, хтось, можливо, потребуватиме ще перенавчання. Тобто також такий стимул для роботодавця, щоб був, щоб вони теж їм відшкодовували гроші на оплату праці цих працівників. Ну, а щодо переселенців, повернемося, я так розумію, якщо роботодавець взяв на роботу переселенця, так? Тобто на певний період часу держава буде оплачувати зарплату, наприклад, цьому працівнику? При умові, якщо людина буде працювати 6 місяців,
то повертається тільки половину терміну за 3 місяці. Якщо буде працювати півроку, то тоді буде, буде працювати рік, то тоді повертається за 6 місяців. Тобто на половину терміну, на яку роботодавець по строковому договору бере людину на роботу. Звичайно, дуже багато з цих людей, все ж таки вони думають і планують повертатися на своє постійне місце проживання, тому що у багатьох там залишились і родичі, і домівки, самі розуміємо, яка ситуація. Ті, що, можливо, вже виїхали на зовсім, будуть працювати, то вони десь за цей час все-таки десь адаптуються до колективу, до місця праці, до умов і до роботи, яку виконувати. Це також буде користі для них. Та це така хороша ініціатива. Я думаю, що роботодавці будуть замислюватися щодо цього питання. І скажіть, от ми говорили, який є стимул в працівника, хто є нелегально на роботу, звісно, що можливо збільшення заробітної плати. А який, яка небезпека зараз, враховуючи нинішні нововведення, для роботодавця брати нелегального працівника? Небезпека велика, так? Але яка ж користь? Це якщо закладаємо велику рентабельність, скажімо, щоб швидше заробити, менше сплатити, Шкода може бути, перш за все, то, що ви казали, що якщо працівник так неналежним чином захищено, він може якісь дорогостоящі станки, обладнання пошкодити і так далі. І потім його якісь претензії не представиш, тому що він може представитися той працівник, сусід якийсь там, Петренко і так далі. Для роботодавця, що легальна зайнятість – це є сталий колектив, це є сталий розвиток, то, я вважаю, дивиться на перспективу, він повинен бути сталий розвиток бізнесу, розумієте? І бізнесу соціально відповідального. Це для роботодавця саме важніше. І роботодавець, як на мене, коли він працює в законодавчому полі, він дотримується всіх законів, він не буде переживати, що прийдуть там на перевірку, що щось знайдуть, і потім, не дай Боже, такі величезні штрафи, це ж великий тоді теж збиток. Має бути, соціальна відповідальність бізнесу, тому що як наймані працівники, так і роботодавці не ходять, наприклад, в якісь індивідуальні школи чи в лікарні і так далі. Розумієте? І так само від того, певно, що стан отих лікарень і школ залежить від того, як роботодавець легально в нього працює працівник. Бачите, взаємопов'язані такі речі. І рівень економіки, потім, рівень економіки, рівень життя населення, збільшаться заробітні плати, і вже не треба буде їх приховувати. Звичайно. Тобто все воно зав'язане, все циклічна економіка. Сподіваємося, що і роботодавці, і наймані працівники, які нас чують, які мають з цим проблеми, до нас дослухаються, так, і будуть свідомішими, і навіть зроблять певні висновки. Будуть захищені конституційно. Працівникам я завжди раджу, щоб вони при пошуку заробітної плати цікавились не тільки величиною цієї заробітної плати, але й прозорістю. Тобто, як вона виплачується. Ще вам дякую за розмову. Нагадую, що ми говорили про легалізацію заробітної плати. Бажаю вам миру і злагоди. На все добре. Зустрінемося в середу о 21:30.